В гостях у частині, в якій 32 роки служив старший прапорщик Микола Мохналик, приміряє сучасну форму рятувальника. Говорить, у норматив завжди вкладався. У нас були брезентові і вже на самий кінець чуть-чуть похожі. Працювати до 4-ї державної пожежно-рятувальної частини Микола Мохналик прийшов у 23 роки. Говорить, слухав розповіді товариша про пожежну охорону і сам вирішив піти на службу. Він почав розповідати про цікаві випадки, про те, як тут проходять змагання спортивні з різних видів спорту. А так як я дуже любив спорт, займався теж деякими видами спорту, то тому мене зацікавила ця служба. Протягом років, говорить Микола Мохналик, служба не змінилась. Задачі ті самі – зберегти життя людей. 27 років був командиром відділення. Старший прапорщик згадує гасіння пожежі в одній із військових частин Миколаєва. Саме за цей виклик отримав відзнаку «За відвагу на пожежі». Військова частина. Горів спортзал військової частини. Високе приміщення. Обвалилася стеля над спортзалом, це були трудності, сильне задимлення, трудності були у гасінні пожежі. Все життя Микола Мохналик займається спортом. Важка атлетика, бокс, пожежно-прикладний спорт, плавання, біг. Сьогодні ветеран пожежної охорони займається гирьовим спортом. Дається на опору 10 хвилин. Можна піднімати 10 хвилин. Тренування через день, аби не втрачати фізичну форму. Для занять гирьовим спортом потрібні гирі, ну і невеличка площадка, 1,5 на 1,5 метра. Років 15 тому я почав виступати по гирьовому спорту по ветеранам. Я їздив на чемпіонати України по ветеранам, приймав участь майже кожного року. На пенсію старший прапорщик пішов 30 грудня 2013 року. Говорить, залюбки працював би і далі, але правила не дозволяють. Поначалу снилося, зараз перестало. Так що гасити треба пожежу. Валентина Гурова, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.